Вітаю! Деталі підсумки у прямому ефірі 34-го каналу. 18 жовтня на календарі у студії Тетяна Заєць. Говоримо про те, як жила Україна та Дніпропетровщина увесь цей тиждень. І про події та факти, які не залишили байдужими і нас. День захисника України – нове свято чи зайвий вихідний? Недосяжний бюджет. Чому дніпропетровці не можуть розпоряджатися заробленими коштами? Місцеві вибори. Історія перегонів від часів Катеринослава до наших днів. Цей тиждень в Україні був коротшим на один робочий день. Вперше країна відзначала День захисника. Святкували пишно. У Дніпропетровську пройшли парадом. Увесь тиждень нагороджували військових, а квартири бійцям вручав сам президент. Про ще одне свято зі сльозами на очах. Анастасія Невірна. Приняка Володимира Вікторовича, майора. Служу народу України. Таке після нагородження промовляє Володимир Гриняк. Медаль чоловік отримує за рік служби у зоні бойових дій. Розповідає, з дитинства мріяв бути військовим. Став і до 2000 року перебував у лавах армії. Коли на Сході почали захоплювати обласні адміністрації, дістав з антресолі припалу пилом форму і пішов до військкомату. 18 марта прийшов воєнкомат. Тоді воєнкомати з собою представляли жалке зрелище, тому що на весь воєнкомат НД-району було три жінки. Куча в коридорах лежала дел личних, ніхто не розумів, що відбувається. Каже, період, коли армія зовсім не була готова до війни, вдалося пережити тільки завдяки гумору. Показує фото у телефоні і знову жартує, мовляв, це розповідь про те, як провів літо. Без гумору ніяк, навіть на війні, тому навіть осколочне ранення наші сурові медики, десантники перевращали в шутку. Що свято буде, рівно рік тому вирішив президент Петро Порошенко і підписав відповідний наказ. Заодно скасувавши і попередній День захисника. Указ президента України про День захисника України. Установити в Україні свято – День захисника України, яке відзначати щорічно – 14 жовтня. Визнати таким, що втратив чинність указ президента України від 23 лютого 1999 року, номер 202. Президент України Петро Порошенко. А у березні 15-го року День захисника України став ще й вихідним, яких у нас і так немало, зазначають економісти. Если бы мы говорили о том, что экономика растет, и в растущей экономике, когда испытывается дефицит трудовых ресурсов, когда испытывается дефицит рабочих рук, добавляется один праздник, то это, конечно, плохо. На сегодня мы видим некую стабилизацию, но есть предприятия, которые еще работают не полный рабочий день или работают не полную рабочую неделю. Вот, и в этом случае этот праздник никак не отразился. Напередодні Дня захисника України на Дніпропетровщину приїхав Петро Порошенко. Головно для того, аби привітати військових і донести важливість нового свята. Ми створили своє справжнє українське свято, яке походить з давньої сивини. А ще з рук президента військовослужбовці та рідні загиблих отримали ключі від 20 квартир. Державну нагороду та ключі від квартири отримує дружина загиблого сержанта Івана Миколайовича Куденчука. Про довгу історію свята, згадану президентом, знали й інші гаранти. Так у 99-му днем українського козацтва 14 жовтня зробив Леонід Кучма. А ще на Покрову у 1942-му була створена Українська повстанська армія. Відтоді саме цього дня відзначають її річницю. Коли ми говоримо про 14 жовтня, ми говоримо про День Святої Покрови, який здавна вважався днем, пов'язаним з історією українського війська, тому що Пресвята Богородиця вважалася покровителькою українського війська, починаючи з часів Київської Русі, українського козацтва, з часів Української повстанської армії. Власне, цією ініціативою, встановлені, власне, 14 жовтня, Дня захисника України, ми перекидаємо місток від сучасних захисників, тих, які сьогодні в лавах Збройних сил України та інших військових формувань захищають Україну, до тих їхніх попередників. У День захисника України запитуємо дніпропетровців, чи знають, яке сьогодні свято і як будуть відзначати цей день. Виявилось, про свято знають майже всі. Хіба назву трохи плутають, промовляють по-старому. День защитника Отечества. День защитника Отечества. І святкуватиме теж більшість запитаних. Празнувати будете? Так, ми набрали сумочки,
посидим, отметим и отправим его служить дальше в Волноваху. Вот празднуем, видите как. Погуляем сейчас по городу. І всі як один визнали, нове свято захисника Україні таки потрібне. Для мене це праздник. У мене син воює. Звісно, нужен. Патріотизм как-то піднімати треба. Обов'язково нужен. А як же інакше? Как? Тут взагалі все забуває. Я взагалі вважаю, що взагалі національного як можна більше треба. А от пан Володимир чекає традиційних до Дня захисника подарунків. 30 років. Носки, одеколон, шипер. А сьогодні те ж саме? Те ж саме. Обичай такий. Не порівнювати два свята і не спекулювати на темі захисників, радить соціальний психолог Василь Усенко. Каже, це свято зовсім нове, і бритва з одеколоном не має до нього жодного стосунку. Ми присутствуємо при народженні, можливо, нового праздника, який має совершенно конкретне содержання, і зв'язан з совершенно конкретними событиями, тому що раніше такої потребності у нашого народу не було захищати свою країну. Коли виникла потреба захищати країну, без вагань на це пішов Олександр Коломійцев. Сам з Луганська. Спочатку був волонтером, допомагав армії і переселенцям, а потім вступив до добровольчого батальйону, який тепер у складі Збройних сил України. Як більшість побратимів, тоді думав лише про захист батьківщини. Тепер у свято захисника думає, як би довести, що таки воював за Україну. Бо статусу ані він, ані його товариші досі не мають. Вот в чем страх. Не в том, что добровольцы хотят каких-то льгот, каких-то там, не знаю, статуса. Вот. Больше, скажем так, это защита опять-таки себя. Тогда защищали Украину от врага, а теперь защищаем Украину от бюрократа. І Володимир Гриняк, і Олександр Коломійцев, як сотні інших захисників України, переконані, нове свято виборене кров'ю. Этот праздник выстрадан и отвоеван действительно вот этими ребятами, которые прошли эту войну. Они этот праздник заработали, они доказали, что такой праздник должен быть. Анастасія Невірна, Віталій Правдюк, Іван Біленко. Деталі підсумки. Україна відбувається як держава, бо має шану та повагу до своїх захисників. Про це заявив президент України Петро Порошенко в ефірі 34-го телеканалу. Цього тижня гарант побував у Дніпропетровську із офіційним візитом і дав інтерв'ю регіональним телеканалам. Говорили про соціальну підтримку бійців та їх родини, про відновлення інфраструктури Донбасу, про децентралізацію, яка у нашому регіоні вже йде повним ходом. Звісно, не оминули і головної теми – виборів. Петро Порошенко визнав, у нашій області передвиборна кампанія є гарячою і висловив надію, що після 25 жовтня спокій таки настане. Пропоную фрагмент інтерв'ю президента України. Спитайте це в батьків. Пане президенте, ми всі розуміємо, що місцеві вибори проходять гаряче. І колеги підтвердять, що у нашому регіоні вони це передвиборчі перегони є дуже гарячими. Чи не припускаєте ви, що от ці місцеві вибори можуть стати таким собі новим каталізатором якоїсь, можливо, хвилі агресії або навіть нових політичних протистоянь? І головне, чи готова до цього влада країни? До таких викликів, які, можливо, можуть бути? По-перше, вибори завжди є каталізатором протистояння. Бо, як кажуть, ніколи люди стільки не брешуть, як після полювання і рибальства, і перед виборами. І на сьогоднішній день всі нападають на всіх. І я сподіваюся, що це через там 11 днів закінчиться. А друга позиція, що територіальна цілісності України нічого не загрожує. І якщо хтось спробує робити якісь речі, які руйнують конституційний лад, уже у сьогоднішній день у Верховної Ради є достатньо повноважень, я зможу ініціювати це, якщо в цьому буде потреба, розпустити ту Раду, яка буде порушувати Конституцію. Ми робимо це більш впорядковано після конституційних змін, ну і зараз це можна зробити швидко і ефективно. Третя позиція. На жаль, Дніпропетровська область завжди дуже войовниче проводила вибори. І в тому, що вибори по всій країні до Верховної Ради були проведені, ви пам'ятаєте, майже зразково. Основні кількість претензій у міжнародних спостерігачів була саме до Дніпропетровської і до Донецької областей. І я би дуже хотів,
От дивіться, я зараз 24 години на добу, 7 днів на тиждень працюю на мир. Я би дуже хотів, щоб і Дніпропетровська область після виборів перетворилася вже на зону миру. Чи не замерзнемо? Це питання, яке цього тижня хвилювало чи не кожного дніпропетровця. Чиновники звітують про 100% готовність. Проте у квартирах батареї і досі холодні. Тим часом синоптики уже зафіксували середньодобову температуру нижче 8 градусів. Тепловики ж завіряють і заощаджують гроші городян. Тарифи на газ виросли у 7 разів. А борг населення за спожите блакитне паливо уже складає 180 мільйонів гривень. Коли нарешті зігріємось та скільки будемо платити за тепло у домівках, розбиралась Інга Лучкіна. На календарі 15 жовтня. Цього дня, як правило, вже вмикають опалення. Втім, батареї досі холодні, і це попри те, що за вікном плюс 5. Юлія живе у 9-поверховому будинку. Поки чекає на теплі батареї, кутається у зимовий одяг та вмикає обігрівач. Дівчина каже, з маленькою дитиною у таких умовах важко. Нам неприємно, що десь впевнення отоплення, тим більше з маленьким ребенком. Вечером стараемся подтапливать обогревателем. Когда нужно искупать, натапливаем ванную, комнату, где она спит. Пеленочки прогреваем, все, чтобы она была тепленькая и не заболела. Боимся. Тим часом у місті вже звітують про 100% технічну готовність до опалювального сезону. Котельні модернізовані, теплотраси відремонтовані. Произведена разборка, обмуровки котла, демонтаж трубной части старого котла. Данная работа, она повысит надежность теплоснабжения. Чому ж не вмикають опалення? Тепловики пояснюють просто. Так, кажуть, заощаджують гроші городян. Та додають, тепер усе залежить від погоди. З одної сторони, люди хочуть тепла, з іншої сторони, людям необхідно производити оплату. Тариф высокий, поэтому, значит, если будет повышение температуры и, скажем так, мы включим отопление, то люди скажут, что мы бестолковые, люди скажут, что мы залазим к ним в карман и хотим на этом нажиться. При снижении температуры ниже 8 градусов на протяжении 3 дней, значит, начинается отопительный сезон. Синоптики ж запевняють, за останній місяць стовпчик термометра вже не раз опускався нижче 8 градусів тепла. Після 6-7 жовтня температура повітря різко знизилась. І десь декілька днів середньодобова температура була нижча 8 градусів. Вона була в межах 3-4-5 градусів. Тож городянам нічого не лишається, як чекати на незмінну холодну погоду. Аби якось підсолодити очікування, чиновники зробили подарунок. На останній сесії міськради виділили гроші, щоб безкоштовно встановити 1300 лічильників тепла. З ними економія, кажуть, становитиме 30%. Зараз вже встановлюють ці счетчики времени. Я думаю, що це займе мінімум місяць. Максимум, наверное, 2 месяца. Мы уже выделяем те дома, это высотки в первую очередь. То есть сначала начинаем не от расположения, а от этажности. А це вже будинок у приватному секторі. Даша грається з маленькою сестричкою. Так, каже, вони намагаються зігрітися. Щоправда, вдома, зізнається, трохи тепліше, ніж у школі. У нас в школі так холодно, що ми не можемо сидіти без курточки. Нам ще сказали подушки приносити, щоб не було холодно сидіти на стульчику. Тетяна – мама 3 дітей. Жаліється, аби малеча не хворіла, вже зараз доводиться вмикати опалення. Одразу ж, каже, прямує до лічильника. В домі то вже одразу чувствується і сирость, і прохлада. Стараємося, звісно, вже раз хоча б в 2-3 дні протопити, але то вже одразу дивимося на щочок, щоб не нагоріло більше, ніж наші можливості. Тому що 7 гривень за газ – це дуже дорого. Тарифи за газ цьогоріч невтішні. Навіть попри те, що з 1 жовтня діє так звана пільгова ціна. Постачальники блакитного палива нагадують, вона тільки для тих, хто використовує газ комплексно, а саме для опалювання та приготування їжі. Льготна ціна складає 3 гривні 60 копійок за 1 кубічний метр. Вона діє тільки на об'єм газу, який
составляет 200 кубических метров. Если потребитель использует газ только лишь для приготовления пищи либо подогрева воды, то у него одна единая цена – 7 гривен 188 копеек за кубический метр. Для тих, хто буде платити за пільговою ціною, постачальники уточнюють – ліміт 200 кубометрів. Все, що вище за цей об'єм, буде сплачуватися за ціною 7 гривень 19 копійок за один кубометр. Такий тариф встановили ще у квітні. Через його різке підвищення виріс і борг населення за газ. Постачальники називають колосальну суму – 180 мільйонів гривень. Та попереджають, ті, хто не будуть платити, ризикують і зовсім залишитися без тепла взимку. Попереджуємо їх про наявність заборгового. Домовляємося з ними про сплату цієї заборгованості. Там, де споживачі не йдуть на зустріч до нас, там ми вже здійснюємо функції відключення. Скільки ж сумлінним платникам чекати на гарячі батареї, поки що не ясно. Конкретну дату ані тепловики, ані чиновники не називають. Єдині, хто втішають – синоптики. Обіцяють, найближчими днями потепліше до 17 градусів. Так Тетяна зможе хоч трохи зекономити на опаленні. Водночас саме така погода і перешкоджає початку опалювального сезону. Інга Лучкіна, Віталій Правдюк, Євген Лопатніченко. Деталі підсумки. У містах регіону ситуація із опаленням краща. У Кривому Розі офіційно опалювальний сезон розпочався ще 11 жовтня. Щоправда, на сьогодні частина мешканців залишається без тепла. Місто обслуговує два підприємства. Одне з них стоїть без газу. Причина – мільйонні борги населення. Мер звернувся із офіційним листом до Міністерства енергетики із вимогою виділити необхідні обсяги газу, аби розпочати опалювальний сезон. Тим часом криворіжці гріються хто як може. Отопления на нашем микрорайоне 5-й Заречный до сих пор нет. Раньше 15 октября уже продувались трубы. Вынуждены обогреваться вот таким вот способом. Тепло нам подали 13 жовтня. Вот температурой мы задоволені. Вот подали нам раньше, чем положено. До цього трохи ми отаплювалися кондиціонером. У Павлограді та Першотравенську отримали тепло за графіком. Усе гаразд і у Тернівці. Місто опалюють вугіллям, тому там навіть не залежить від ціни на газ. Несмотря на те, що йде потепління, на ближайші 3-4 дні котельня буде працювати в температурному режимі згідно заданих параметрів. Ні, ті не сумніви, що отопительний сезон в Тернівці пройде, як завжди, дуже успішно. Про ситуацію із опаленням у Дніпропетровському регіоні говоримо із нашим гостем Василем Разводовим. Він – заступник директора обласного департаменту житлово-комунального господарства. Я вас вітаю, Василь Васильович. І одразу скажіть, будь ласка, ну ми так звикли, що 10 жовтня вже розпочинається опалювальний сезон. Але ну, якось він запізнюється і дуже холодно. І з чим пов'язано те, що тепловики не поспішають взагалі вмикати тепло? Ну, ежегодно начало отопительного сезона было с 15 октября, а не с 10. Только впервые в этом году в связи с децентрализацией принято решение и на уровне правительства, и на областном уровне, и каждый город, каждый район принимает самостоятельное решение о начале отопительного сезона. Губернатор нашей области подписал доручение еще 6 октября, в связи с тем, что ожидалось резкое понижение температуры. И в этом доручении четко было сказано, что каждый город, каждый район принимает решение при понижении температуры ниже 8 градусов тепла на протяжении трех суток. И уже с 11 числа в области начался отопительный сезон. Но не везде одинаково. Если вы говорили, что в Кривом Рогу действительно он у нас лидер в этом отношении, 88% котельных у него отапливается, и больницы, садики и школы тоже с отоплением. И в целом, в принципе, по области у нас на сегодня 36% котельных отапливается, дают тепло, 26% жилого фонда отапливается, и 41% детских садиков, и около 40% больниц и учебных заведений отапливается. Но повторяю, каждый город и район принимает решение самостоятельно, и мы, как видим, в Днепропетровске отопление... Совсем не желают отапливать, холодно до сих пор. Да, вы правы. И пришлось, хотя областной администрации в этом году, в общем, мы мониторим положение и вмешиваемся только в крайних случаях, то именно в Днепропетровске пришлось губернатору вмешиваться
В прошедшую пятницу в 8 часов вечера были приглашены руководители города Днепропетровска, коммунальное предприятие теплоснабжения, газовики и энергетики. И уже левая сторона Днепропетровска начала отапливаться со вчерашнего дня. Ну, это то, что получает из Приднепровской ТЭЦ воду. Все остальные территории Днепропетровска пока не отапливаются. А почему вот так вот закон о децентрализации, и почему вот городские начальники не спешат отапливать? С чем это может быть связано? В Днепропетровске нам объяснили, что в городском управлении объяснили, что а мы экономим ваши деньги. Я думаю, это не совсем так. Во все вмешивается политика. Сейчас идет у нас предвыборная борьба. И то же самое руководство города сегодняшнее ушло в неоплачиваемый отпуск для того, чтобы побеждать на выборах. Первого зама отстранили от работы. И в Днепропетровске принимать решение, я считаю, некому. Поэтому пришлось вмешиваться к губернатору. И сегодня играть на вот этих политических, заниматься политическими играми, я считаю, совершенно неправильно. Люди требуют, люди настаивают на своих правах, они обязаны получать коммунальные услуги, в том числе и отопление. Есть ли у вас информация, где наихудшая ситуация с отоплением? Где еще не включены? Нет ни одного города, ни одного района, чтобы не началось отопление, сразу говорю. Но в самом худшем положении у нас жилой фонд. Во многих городах жилой фонд еще не отапливается. В лучшем положении у нас сейчас Кривой Рог, так как 88% отопления. Там, где угольные котельные, это Терновка, Першотравенск, в Терновке две котельных, Першотравенске одна, они запущены и 100% дают все. Так, и в основном отапливаются те котельные, которые небольшие, которые при коммунальных предприятиях, при школах. Скажите, есть ли по области котельные, которые переведены на альтернативные источники энергии? Для того, да, чтобы есть. У нас 4,2% котельных от всего уровня, вообще у нас 1509 котелен на альтернативных видах отопления, но они дают 12% тепла области. Мы в этом году продолжили практику, на следующий год у нас тоже большие планы на альтернативные виды отопления. Ну, каждой котельной мы поступаем индивидуально, рассматриваем действительно возможность доставки альтернативного топлива, и это или уголь, или пеллеты. То есть нельзя просто так взять всех, перевести на пеллеты, и у нас исчезнут и посадки. Ходят слухи, вот ответьте, пожалуйста, если можно, очень быстро. Ходят слухи о том, что даже перевод котелен на альтернативные источники все равно не спасет, будем мерзнуть, и уже даже готовы графики верных отключений. Это правда? Если в прошлом году у нас действительно было из Киева указание о 30% сокращении газа, вы помните, у нас были сокращения электроснабжения, в этом году ни одного сокращения, ни одного киловатта, ни одного кубометра ни газа, ни электроэнергии пока нет. Я думаю, не будет. И тем более, что мы, учитывая прошлый год, мы в этом году серьезно готовились, и тоже есть возможность в случае необходимости сокращать, вернее, уменьшать потребление газа без ущерба для населения. Последний вопрос. Скажите, пожалуйста, когда все-таки появится тепло в целом? По городам, вы говорите, жилой фонд наиболее всего страдает. Когда мы все в квартирах будем все-таки с теплом и спать не под двумя одеялами? Ну, эти вопросы, честно говоря, не к нам, а к городским и районным властям. Есть какая-то дата хотя бы? Вы знаете об этом? Нет, в этом году даты нет. Если повторяю, если в прошлом году было четко, и раньше было четко, 15 октября, хочешь, не хочешь, а тепло должно подаваться, то в этом году все решают только местные власти. Это называется децентрализация. Они должны научиться работать по-новому. Спасибо. Я очень надеюсь, что до 1 ноября все-таки тепло появится. Мы тоже надеемся. Дякую. Я нагадую, ми говорили про опалювальний сезон на Дніпропетровщині із заступником директора обласного департаменту ЖКГ Василем Разводовим. І повертаємось до теми виборів. У Дніпропетровську стає усе гарячіше. Цього тижня підпалили автівки двох політичних сил. Кандидати продовжують звинувачувати один одного в усіх гріхах. Тим часом у маленьких містечках та селах усе значно спокійніше. Явка виборців буде нижча, ніж у Дніпропетровська, кажуть політологи. Та й претендентів на посади депутатів та селищних голів набагато менше. Не усі партії представлені навіть у боротьбі за посади у районні ради. На що сподіваються селяни? Знає Марія Іванова.
аби привабити виборців ювілейного, кандидати у депутати вирішили танцювати. Утім, людей збирається небагато. Про мову претендентів перебивають і самі ставлять запитання. Водій Микола говорить про відсутність на околиці селища централізованого водопостачання. Щоб можна було стиральні машини підключити, щоб можна було включити, помитися нормально. Я ж говорю, нет давления, ні постиратися, ні помитися. Баба Люда хоче, щоб біля дому працювала ще одна каса для сплати комунальних платежів, а ще перукарня та аптека. Щоб кіоск якийсь поставили такий, щоб я пішла туди зеленки, йоду купила, бинти, вати, що мені оце треба, саме головне. І щоб автобус ходив не в 6 часов, оце останній в 6 часов іде і все, а в мене дитина робить до 8. Бабуся хоче обрати людей із народу, утім, хто балотується, не знає. За кого голосувати, вирішить вже у кабінці. Населення Ювілейного і сусіднього села Степове тепер одна громада. Рішення про об'єднання обидві місцеві ради оголосили найпершими в області ще навесні. І вибори тут проходитимуть вже не на два села, а на громаду. Сусіди разом обиратимуть керівника Ювілейної територіальної селищної громади. Сільський голова Степового Євгенія Корена допрацьовує останній тиждень. Каже, що 90% степовчан голосували за об'єднання із найбагатшим в районі селищем Ювілейним. Ви не поміняли? Ой, та ні, ви ж своє мнення. Сусіди, ми збираємося із сусідами, обговорюємо цю тему. Всі раді, довольні і щасливі, що ми йдемо до Ювілейного. Обидві сільські ради підписали меморандум щодо об'єднання. В ньому закріпили всі обіцянки. Місцеві депутати підрахували, що згідно з новими законами про децентралізацію, грошей на обидва села не просто вистачить, а ще й залишиться півмільйона гривень на соціальні потреби. Буде тут, ми домовилися, дозвільний центр, щоб люди могли прийти сюди, не їхати у селище. Ну, є ж і хворі люди, і престарілі. Вони приходять сюди, буде тут єдине вікно. Дають заявку на довідку, яку їй потрібно, чи рішення. Депутати об'єднаної громади матимуть великі повноваження. Вони розподілятимуть бюджетні кошти, у тому числі на потреби місцевої освіти та медицини. Нам вже давно пора попрощатися з тим минулим, яке у нас було, ось, і починати жити дійсно по-новому. І коли пройде децентралізація, якщо дійсно вона пройде так, як це заплановано, так, як це написано в законі, ну, хочеться, щоб нам заздрили інші країни європейські, щоб дійсно ми жили добре. Утім, спроба жити по-новому аніяк не підштовхнула селян взяти участь у виборчому процесі. Цієї кампанії кандидатів на посади депутатів сільської ради зареєстровано удвічі менше, ніж у 2010 році, стверджує голова місцевої виборчої комісії Катерина Коломоєць. А перше, чим цікавляться виборці – приналежність кандидата до партії. В этот раз у нас зарегистрировано самовыдвижением 50 человек. Были такие вот жителі поселка, які приходили, якщо чоловік йде самовдвиженням, говорить, я буду за нього голосувати. Таку позицію селян політолог Віктор Пащенко розуміє. Каже, політсил побільшало, конкуренція серед них зросла, а разом з тим і недовіра населення до партій. Головний інтерес в селі зараз земля, впевнений експерт. А от у децентралізацію та великі повноваження на місцях люди поки що не вірять. Бюджети великі в селі не будуть, тому що можливості їх наповняти і великими робити практично не існує. Больше интересует земля, возможность ею распоряжаться. В некоторых там селах земля это дороже, чем в Днепропетровске, грубо говоря. Сейчас все больше людей работают в сельском хозяйстве. С учетом кризиса у нас традиционно сельское хозяйство становится таким палочкою-виручалочкою. Степовчани, які працюють на полі, кажуть, що роботи стільки, що слухати передвиборчі новини ніколи. Добрий день, а ви щось чули про приєднання Степового до Ювілейного? Щось чули. А що саме ви знаєте і на що сподіваєтесь після виборів? На що там можна сподіватися? Я думаю, нічого не поміняється. А голосувати підете? Ні. Як жили, так і будемо жити. Тільки всі ж в місті. Трошки лучше б ми стане. Чим було. На вибори підете? Обов'язково. У Степовому більшістю паїв розпоряджаються місцеві мешканці. І бюджет села зараз складається суто із податків працівників на полях. Село було дотаційним. Нове життя із багатими сусідами подає надію. А чи виконають сільські ради свої обіцянки, буде видно за 2 роки. Тоді ми знову обиратимемо місцевих депутатів. Вже згідно із законом про децентралізацію. Марія Іванова, Олександр Довган, Євген Дрозд. Деталі підсумки.
У селі і у місті латати дірки на дорогах, ремонтувати будинки та встановлювати дитячі майданчики традиційно беруться напередодні виборів. Потім достукатися до чиновників із власними проєктами розвитку міста дніпропетровцям вкрай важко. Будь-які ініціативи гальмуються бюрократичною тяганиною та відмовками про брак коштів. Чому у сусідній Польщі геть інша ситуація? І чи готові ми перейняти європейський досвід? Юрій Кірєєв щойно повернувся із Варшави. І ось, що він побачив. Юрій Лозовенко – бізнесмен та велолюбитель. На роботу часто їздить на двоколісному. Сьогодні він радіє новим велодоріжкам на Центральному проспекті. Всім пригадує, як тяжко було домогтися їхньої появи. Перші, скажу, спроби достукатися до влади були ще в далеких 2002-2003 роках. На жаль, тоді влада в принципі нікого не чула. Сам Юрій долучився до цієї ініціативи 3 роки тому. Аби, бодай, трохи полегшити пересування двоколісним по Дніпропетровську, чоловік вивчив велоінфраструктуру європейських міст та запропонував провадити її в обласному центрі. За 2 роки з моменту створення робочої групи зі сторони міської влади, чиновників, якихось подвижок так і не сталося, оскільки вони всі, скажу так, блокували, а вони просто спускали на гальмах весь процес. Коли розмова дійшла до грошей, реакцію чиновників Юрій пам'ятає, як зараз. Коли я просто озвучив цифру, що вся міська веломережа в 500 кілометрів буде коштувати, грубо кажучи, ну десь так 200-300 мільйонів гривень, вони зробили квадратні круглі очі. Як ви, що це така непідйомна сума? Кажу, ну вибачте, у вас тільки з'їзд з Кайданського мосту коштує 2 мільярди, і ви нічого якихось круглих очей не робите. Це лише один з прикладів, коли важливі для дніпропетровців ініціативи гальмуються бюрократичною тяганиною або під прикриттям дефіциту грошей. Нині єдина можливість витягнути бодай якусь суму на потреби громади, якщо не вибори, то оббивання порогів та кланяння можновладцям. Міським депутатам щороку виділяють кошти на виконання так званих наказів виборців, але де-факто ці накази перетворюються на виконючування. Это всегда субъективный процесс, да? То есть это процесс между конкретным жителем, конкретным депутатом, и в этом процессе есть субъективная сторона решения депутата, нужно это, не нужно на сегодня конкретному там округу, конкретному улице, дому или подъезду. То же самое касается, безусловно, там профильных, ну, управлений, департаментов, ну, точно такая же модель. Аби прибрати таку суб'єктивність і зробити процес витрачання бюджету прозорішим, у сусідній Польщі за останні роки запровадили ініціативу під назвою «Бюджет участі». Її суть у тому, що 1-2% міського бюджету резервується виключно під проєкти, які пропонують мешканці. Що треба зробити, щоб такий проєкт? Спочатку треба описати проєкт на спеціальному паперовому формулярі або на сторінці в інтернеті, розрахувати кошторис, зібрати під проєктом щонайменше 30 підписів громадян, які його підтримують, та подати до мерії або районної адміністрації. Після формування переліку проєктів відбувається громадське обговорення та голосування. Висловити свою думку можна як через інтернет, так і у спеціально встановлених по місту наметах. Як правило, це відбувається у жовтні. Ось так, наприклад, виглядає бюлетень з громадськими проєктами у польському місті Познань. Ми опитуємо людей не тільки у центрі, а й на околицях. Крім того, йдемо туди, де люди відпочивають. Більше людей ми зустрічаємо на вихідних і бачимо велику зацікавленість мешканців. Заінтересування є дуже. Декілька проєктів, які здобувають найбільшу підтримку містян, вносяться до бюджету на найближчий рік та втілюються у життя. За цим пильнує спеціальна рада, до якої входять громадські організації, місцеві мешканці та депутати. Цьогоріч до обговорення та складання проєктів для бюджету участі долучилися понад 170 тисяч варшавців. Такий проєкт виконує просвітницьку роль. Ми залучаємо громадян, даємо їм знання, як виглядає міський бюджет, як виглядає його структура, доходи і видатки. І заохочуємо, щоб усе більше людей брали у цьому участь. Дніпропетровські IT-волонтери вже створили веб-сайт, на якому зараз є інформація про розподіл міського бюджету на 2015 рік. Наступним блоком програмісти планують запровадити можливість дніпропетровцям подавати свої проекти до бюджету, обговорювати та оцінювати їх. Депутати будуть бачити ці проекти. Они будут видеть, какое количество горожан поддержало эти проекты. И дальше на их собственное усмотрение либо они включат этот проект в бюджет городской, либо не включить. И потом, на следующие выборы, мы как избиратели, мы выскажем свое мнение.
Голова бюджетної комісії у Дніпропетровській міськраді каже, що для запуску такої ініціативи немає жодних перепон. Сьогоднішній бюджетний кодекс вполне дозволяє прийняти першу програму таку, це в силах і в компетенції депутата. І потім по цій програмі там определити правила проведення таких конкурсів і спокійно фінансувати такі проекти, немає ніяких проблем. Велолюбитель Юрій Лозовенко, який на собі випробував нерозторопність бюрократичної машини, каже, що за таких умов важливі об'єкти з'являлися б у місті набагато швидше. З позиції міськвлади, звичайно, у них не буде вибору. Оскільки городяни сказали, то ми хочемо оце і це, у вас є бюджетування, робіть. Тож справа лише за доброю волею міських депутатів нової, а можливо ще й старої каденції. Юрій Кірєв, Євген Дрозд, Гаррі Вагнер. Деталі підсумки. Нових депутатів обиратимемо рівно за тиждень наступної неділі. А от якими були вибори 100 років тому? Як використовували чорний піар у Катеринославі? Та хто він? Той єдиний голова Дніпропетровська, ім'ям якого названо одну із вулиць. Дивіться мій матеріал. Кожен дорослий з українським паспортом за власним бажанням та у зручний час. Це зараз. Сучасна виборча процедура не віднімає більше 5 хвилин. Та у 18 столітті про такий комфорт на виборах мешканці Катеринослава могли тільки мріяти. Населення міста тоді складало около 2000 чоловік, а в виборах прийняло участь 38 чоловік. Жителі міста отримали повістки про те, що вони непременно 16 марта в 5 годин утра повинні прийти в городську магістрат для проведення виборів. Будівля за адресою Карла Маркса, 47. Сучасним дніпропетровцям відома як коледж культури і мистецтв. Тоді як у 19 столітті це була Катеринославська дума. Саме тут давали клятву служити місту, приймали важливі рішення та проводили творчі вечори. У будівлі мало що збереглося до наших днів, додає директор коледжу культури та мистецтв В'ячеслав Рижов. Проте творча атмосфера панує тут і досі. Це був зал засідання. До кінця 19 століття містом правили комерсанти. Та першим головою тоді ще провінційного містечка став трактирник. Зараз би сказали, власник готельно-ресторанного бізнесу. Іван Шевелєв, купець теж першої гільдії, живши в Екатеринославі. Він проводив ось ці перші вибори, і він же залишився городським головою. Це зараз цими легендарними сходами, яким, до речі, 120 років, піднімаються на заняття викладачі та студенти. Тоді як у 19 столітті ними піднімалися на засідання катеринославські мери та депутати. Розкіш обирати та бути обраним була доступна лише заможним купцям. Обов'язкова умова – наявність у них нерухомості та власної крамниці. Мера у Катеринославі обирали кожні 4 роки. От в малому залі проходило голосування, вибори. Тут була урна, і от депутати голосували. Ну там пускали пресу, пускали каких-то наблюдателей і так далі. Без чорного піару у Катеринославі не обходилося. Наклепи писали чи не на кожного кандидата та друкували у газетах. Сама ж процедура голосування була простою і водночас дуже нудною. Усе через неосвіченість виборців, каже історик Валентина Лазебник, і демонструє важливий експонат – машину для голосування. Голосуючий вставляв руку в це отверстие, брав отакий металічний шар, він дуже тяжелий, цей шар. Шар падав на рычаг, нажимав його, нумератор відчитував кожен голос. В СРСР під час перегонів чорного піару не було. На вибори висували одного узгодженого кандидата. Відсутня будь-яка політагітація та змагання передвиборних програм, каже історик Максим Кавун. Друкували лише плакати із фото та біографією кандидата. На фоні катеринославських органів самоуправління, які були достатньо обмежені в своїх правах, то совєтські органи, вони, звісно, обладали більш широкими повноваженнями. Безлад, бідність та бруд. Піднімати місто з руїн після того, як його залишили німці у 44-му році, високі партійні мужі доручили Миколі Гавриленку. На нього писали наклепи, звинувачували у всіх гріхах на засіданнях виконкому. Проте він довів, що з нього гарний керівник. До початку 50-х років у місті відновлено кількасот виробничих об'єктів, житлових будинків, відкрито нові дитсадочки.
Почали будувати ГРЕС, Південмаш, завод просів та зведення набережної. І саме Микола Гавриленко подарував місту перший тролейбус. Гавриленко займався дуже активно встановленням проспекту Карла Маркса. І вже через некоторое время, через 10 лет, тролейбуси эти курсировали уже среди новых роскошных зданий. Та чи пам'ятають дніпропетровці видатного очільника? Ми запитали у мешканців вулиці, названої на його честь. Гавриленко – це був, по-моєму, писатель якийсь. Мені так кажеться. Хто такий Гавриленко, знаєте? Ні? По-моєму, герой якогось війни. Останній радянський голова Дніпропетровська – Валерій Пустовойтенко. Він же перший за часів незалежності. На ньому історія радянських керівників закінчується. Мерів незалежної України містяни пам'ятають і невдовзі готуються обирати нового. Разом із ними і Володимир Сухомлин, правнук катеринославського очільника Олександра Толстикова. Чоловік пишається своїм прадідом, який багато зробив для розвитку міста, і сподівається, що новообраний мер буде не гірше за його родича. Я не сильно волнуюсь, кто будет городским головой. Для меня главное, чтобы это был человек честный, ответственный и работал на пользу города и горожан наших. Тетяна Заєць, Сергій Сивко. Деталі підсумки. На цьому деталі підсумки завершують інформаційний тиждень. Ми передаємо естафету щоденним новинам. Перші деталі із життя регіону у понеділок вже о 14:30. А я з вами прощаюсь. Зустрінемось вже у жовтні. Наступної неділі дивіться спецпроект 34-го телеканалу «Вибори 2015».